Ефективне лікування гострого коронарного синдрому серця та інфаркту міокарда. Про це говорили на всеукраїнській конференції кардіологів, яка відбувається у Запоріжжі. Аби подолати ці захворювання, Україна ще 2011 року долучилася до європейської ініціативи «Stand for Life». Таке лікування передбачає механічне втручання за допомогою кардіообладнання. На рік з 1 мільйона людей цієї процедури потребують щонайменше 600. Кардіологи кажуть, останнім часом Запоріжжя зробила великий крок уперед у цьому напрямку. Нужно приезжать туда, где уже готова почва для развития. Вот здесь она точно есть. Здесь есть люди, которые умеют это делать. И здесь клиники, которые приложили очень много усилий для того, чтобы развить правильную технологию и правильно лечить пациентов. И это было заметно для правительства Украины. И в прошлом году было поставлено новое оборудование в кардиоцентр Запорожский, который сегодня лечит пацієнтів по самому такому правильному європейському стандарту. Після оновлення Запорізький обласний центр серцево-судинних захворювань отримав можливість ефективно лікувати інфаркт міокарда та гострий коронарний синдром. Тепер упродовж року лікування отримують у 5 разів більше пацієнтів. А завдяки можливостям нового ангіографу лікарям вдалося зменшити смертність від цих захворювань у рекордні 4 рази. Что дало нам это возможность сделать, что мы вот в 2018 году смертность нашей клиники, смертность, повторяю, летальность, так называемая госпитальная, уменьшила в 4 раза. Это огромный результат, это коллектив. Мы работаем круглые сутки, обеспечены мы полностью, абсолютно, при помощи и Минздрава, и нашей областной администрации. Эта вся процедура происходит бесплатно для ургентных пациентов. То есть инфаркт миокарда и острый коронарный синдром на сегодняшний день проблема закрыта в Запорожской области как таковая.